Хоч на пустинці ріжемо пака. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на пустинці, хоч по одинці ріжемо пака. Тріо народного пісенного ансамблю «Обереги» Миргородського міського будинку культури у складі Валентина Балацька, Ірина Карач та Ніна Кирилюк. Сьогодні, як ніколи, хочеться нагадати вам, вельмишановна громада, слова великого козаря. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де буде наша слава. Братья, до нас сюда вызывайте, я же первый раз набрал, она придала готовить.